Усі мріють про тепле та приємне літо. Давати чіткі прогнози щодо погоди влітку ще зарано. Утім, Віра Балабух, кандидатка географічних наук, завідувачка відділу прикладної метеорології та кліматології Українського гідрометеорологічного інституту ДСНС ІНАН України, розкрила деякі очікування показників погоди цього літа. Тому якщо говорити про червень, то взагалі відповідно до тих прогнозів, які зараз уже є, які дають основні світові кліматичні центри, очікується, що червень в Україні може бути на 1-2 градуси вищий за норму. При цьому найбільш аномальною температура може бути на заході України, а також на південному сході. Зазначила Балабух і додала, що у червні дуже ймовірний дефіцит опадів на всій території України. На запитання, чи можемо ми вже говорити про те, який місяць літа буде найспекотніший, експерт зауважила, що згідно з існуючими наразі розрахунками, які робляться для кожного місяця та для сезону загалом, а також з огляду на прогнозовані аномалії, в липні температура може бути вищою на 2 градуси за кліматичну норму. А якщо загалом у нас липень на більшості території України є найспекотнішим місяцем, саме протягом цього періоду спостерігаються найвищі температури. І якщо ми очікуємо, що середня за місяць температура повітря може бути на 2 градуси вищою за норму, то можна припустити, що й у цьому році липень, можливо, десь перша половина серпня, можуть мати найбільш високі температури повітря, зазначила метеоролог. На уточнення, чи мала кількість опадів у червні і тепліше, ніж зазвичай липень, можуть посприяти якимось погодним аномаліям, наприклад, пиловим бурям і в яких областях, Балабух підкреслила, що так завчасно цього не можна спрогнозувати. Крім того, стосовно пилових бурь, вона пояснила, що зазвичай в такий період вони на території України не утворюються. Переважно це явище формується на початку весни, коли відзначається досить тривала посуха і сильні вітри. І саме наявність сильного вітру, посухи і великих площ виореної землі можуть призводити до того, що можуть утворюватися пилові бурі на нашій території, пояснила експерт. Стосовно ж того пилу, який переноситься з Сахари чи з півночі Каспійського моря, то такі процеси можуть відбуватися і протягом літа. Але здебільшого вони спостерігаються надзвичайно рідко. Зазвичай для літа у нас характерні якраз із таких небезпечних явищ. Це конвективні явища. Ті явища, які пов'язані із досить високою температурою і наявністю вологи в повітрі. Це зливи, це град, шквали, місцями смерчі. Тому не виняток, що й у цьому році такі ж явища на території України спостерігатимуться. І грози також, розповіла Балабух. Так загалом підсумувала вона. Літо очікується тепле, але не дуже спекотне, без значних аномально високих температур. Підписуйтесь на наш канал, щоб завжди бути в курсі останніх актуальних подій. Ставте дзвіночок, щоб першими дізнаватися точний прогноз погоди.